Я об спорте. У Гомелі завершився турнір по мініфутболі на кубок начальника управління внутрішніх справ Гомельського облвиконкома. За перемогу змагалися більш за 30 команд правоохоронних відомств в області. Так само у турніри приймала уділ команда ветеранів органів внутрішніх справ. Спаборництво проводиться по олімпійській системі. З попередніх груп у фінальну частку виходять по дві команди. Вийшли для участі представники інших силових відомств. Це дуже приємно, тому що не тільки потрібно співпрацювати в сфері професіональної діяльності, але й в спорті. Ну і чим примічательно ще нинішній турнір, він проходить рік. Столетия управления внутренних дел Гомельского облсполкома, поэтому для нас это тоже знаковое событие. По выниках споборництва узамкнули тройку мощнейших футболистов войсковой части 55-25. Серебра завоевал отряд милиции особого призначения. Переможцы команда войсковой части 12-42.